для початку поясніть людям, чому ви експертка, коли ми говоримо про ВІЛ-СНІД. Я називаюся Мар'яна Служинська, я є директором Львівського обласного центру статистики, але впродовж останніх 18 років я очолювала і ще досі очолюю центр, а тепер відділення лікування і діагностики ВІЛ-інфекції. Тому досвід моєї роботи вже дозволяє назвати мене мені дозволяє назвати себе експерткою, враховуючи, що я тривалий час працюю власне в цій сфері. Я можу заразитися ВІЛ, перебуваючи поруч з ВІЛ-інфікованим. Неправда. Є чітко визначені шляхи передачі ВІЛ-інфекції, потиски, обійми, поцілунки, користування спільними предметами побуту, одягом, перебування в одному приміщенні не приводить до інфікування вірусом імунодефіциту людини. ВІЛ можна вилікувати за допомогою нетрадиційної медицини. Неправда. ВІЛ не можна вилікувати за допомогою нетрадиційної медицини. Сьогодні є чітко визначено, які препарати, до яких препаратів є чутливий вірус імунодефіциту людини, і тільки ті препарати можуть покращити стан людини з ВІЛ-позитивним статусом. ВІЛ можуть розносити комарі та москіти. Неправда. Комарі і москіти і інші комахи не переносять вірусу імунодефіциту людини. Вірус імунодефіциту людини є дуже нестійкий в зовнішньому середовищі, і навіть коли комар вкусить ВІЛ-інфіковану людину, вірус гине. Тому комарі не переносять ВІЛ-інфекції. Не можу заразитись ВІЛ через оральний секс. Ймовірність інфікування ВІЛ-інфекцією через при оральних статевих контактах є набагато нижча, ніж при вагінальних і анальних статевих контактах. Але ймовірність інфікування все-таки існує. Особливо, якщо відбувається еякуляція в ротову порожнину. Не можу заразитись ВІЛ, якщо вдягну презерватив. Правда. Якщо презерватив є якісний, правильно одягнений, і він не порветься і не сповзе під час статевого контакту, я не заражуся ВІЛ-інфекцією при статевому контакті. Нема симптомів, немає ВІЛ-інфекції. Неправда і, на превеликий жаль, ми маємо дуже багато пацієнтів, які до нас звертаються на пізніх стадіях ВІЛ-інфекції, власне тому, що в них не було симптомів, ніяких симптомів. Люди з ВІЛ помирають рано. Люди з ВІЛ помирають рано тільки в тому випадку, якщо вони не приймають антиретровірусної терапії. Якщо пацієнт приймає антиретровірусну терапію, він може жити довго, тривалість життя буде достатньо довгою, так, вибачте за тавтологію, і якість життя буде високою. ВІЛ-позитивні матері завжди передають вірус своїм дітям. За умови прийому антиретровірусної терапії під час вагітності або навіть до вагітності і продовження її під час вагітності, жінка має шанс народити здорову дитину. Високий шанс народити здорову дитину. ВІЛ-позитивній людині не можна займатися сексом. ВІЛ-позитивній людині можна робити все, що і не ВІЛ-позитивній людині. Інша справа, як це робити. Якщо ВІЛ-позитивна людина отримує антиретровірусні препарати, то вірусне навантаження, тобто кількість частинок вірусу в крові, в неї є настільки низька, що вона не передає вірусу імунодефіциту людини своєму сексуальному партнеру. Крім того, ВІЛ-інфікованим особам рекомендується використовувати при статевих контактах презервативи. Як і не ВІЛ-інфікованим особам, які не знають ВІЛ-статусу свого пацієнта. ВІЛ можна заразитися де завгодно. Де завгодно, якщо в тебе є незахищені статеві контакти або ін'єкційне введення наркотиків. Можна заразитись вірусом через побутові предмети – посуд, одяг, телефон, унітаз. Є чітко визначені три шляхи передачі ВІЛ-інфекції – через кров, через секс і від матері до дитини. Унітаз, телефон, посуд, одяг, повітря – це не є ці середовища, через які можна заразитися ВІЛ. ВІЛом можна заразитись через укус собаки чи контакт з дикою твариною. ВІЛ-інфекція не передається від тварин до людини, але від собаки і укусу іншої дикої тварини можна заразитися іншими інфекційними хворобами, які є не менш небезпечні, ніж ВІЛ-інфекція, інколи навіть більш небезпечні. Аналізи на ВІЛ часто показують неправильний результат.
Дуже рідко. Звичайно, кожна тест-система, яка випускається, вона має якусь похибку. Але для того, щоб поставити діагноз ВІЛ-інфекції, ніколи не проводиться тільки один аналіз. Як правило, ми проводимо первинний аналіз, після цього проводиться обов'язково верифікація, тобто підтверджуючий аналіз, для того, щоб переконатися, що первинний тест був правильним. ВІЛ не існує, бо під мікроскопом його ніхто не бачив. Під мікроскопом не видно ніякого вірусу, тому що віруси є дуже дрібні частинки, і його можна побачити під електронним мікроскопом, але взагалі вірус імунодефіциту людини є дуже добре вивчений. Відома його структура, і такий міф не має права на існування, тобто ми чітко знаємо, що як не то, що вірус існує, а як навіть він виглядає. У презервативах є маленькі дірочки, через які потрапляє ВІЛ. Ну, якщо спеціально хтось зробить маленькі дірочки в презервативі, то вони можуть бути. Але, як правило, презервативи не мають дірочок. Я хочу на цьому зупинитися. Це дуже поширений міф. То ВІЛ-інфекція через презервативи, через латекс, вірус не проходить. Тобто це є вивчено, досліджено і підтверджено. Тому якщо статеві партнери використовують презерватив, презерватив є достатньо надійним захистом від ВІЛ-інфекції. Фармацевтичні компанії придумали ВІЛ, щоб нажитись на нас. Ну, навіть не знаю, що коментувати. Ні, це неправда, бо в нас є дуже багато пацієнтів, які все-таки, ми на превеликий жаль, ми переконані в тому, що якщо лікування нема, то людина вмирає без лікування. Ліки проти ВІЛ – це насправді отрута. Їх не варто приймати через велику кількість побічних явищ. Будь-який препарат, який випускається фармацевтичною промисловістю і продається в аптеці, має низку побічних дій. І так, препарати від ВІЛ-інфекції, вони теж мають побічні дії. Але це не означає, що вони є отрутою. Для того є лікар, який грамотно підбирає індивідуально для кожного пацієнта препарати, щоб препарати, крім того, що вони лікують пацієнта від ВІЛ-інфекції, приносили якомога менше шкоди іншим органам і системам пацієнта. ЛГБТ-пари – основні поширювачі ВІЛ-СНІДу. Ми не можемо цього стверджувати. Так, ймовірність інфікуватися ВІЛ-інфекцією при анальних статевих контактах, при тому сексі, який використовують гомосексуальні партнери, є набагато вищий, ніж при вагінальному сексі. Але ЛГБТ-спільноти і чоловіки, які мають секс з чоловіками, я думаю, що мається власне на увазі це, не є основним джерелом поширення ВІЛ-інфекції. У нас основний шлях поширення ВІЛ-інфекції – це є статевий шлях, гетеросексуальний шлях передачі. ВІЛ-інфекція – це смертельний вирок. ВІЛ-інфекція – це є довготривало протікаюче хронічне захворювання, з яким людина може жити протягом багатьох років, а за умови прийому антиретровірусної терапії вона ніколи не приведе до смерті. А людина помре від причин, пов'язаних зі старістю.